Дивіться до мене. Та не тільки дивіться до мене, дивіться. Дивіться до мене. Вернись, Матвій. Було видно, то... Через дивіться. Дякую, вельмишановна пані, за турботу. З такими добрими міщанами можна весь світ перевернути. Тернополь – важливе місто. А стане ще важнішим. Зробимо його відомим на весь світ. Віддайте князя! Слава! Князю! Слава!